звучите ще. Концепт програми для 7-9 класу ми залишили все, як і було, тобто завдання, цілі, ми ставили їх першочергово на всі 5 років, тому тут в описі особливо нічого не змінилося, все буде, як і було. Основний акцент ми робимо на проєктах, на прототипуванні, не лише на програмуванні. Значить, і в 7 класі ми вписали тему розгалуження і повна форма розгалуження. В 6 класі у нас була скорочена форма, в 7 повна форма. І тут ми пропонуємо проекти, які, в принципі, вже робили в 5-6 класі. Це вимірювання температури приміщення, вимірювання рівня звуку, створення в компасу, але вже якби більш ускладненого варіанту залучення саме повної форми розгалуження. Тобто таким чином тут йде і повторення 5-6 класу, якраз от на початку року це буде доцільно, і потім показати, як ці проекти можна в більш ускладненому варіанті використовувати. Тобто тут робота з повним розгалуженням йде. От. Далі окремо йде творчі, дослідницькі та ігрові проєкти. Знову ж таки, як буде будуватись календарне планування, цей розділ можна розбити, дати, наприклад, перед розгалуженням, дати в межах розгалуження, тут же бачення кожного вчителя. Ми це винесли як окремий навчальний розділ, і тут вже пропонуємо всі знання, вміння, які учень отримав, вже робити якісь свої проекти. От, ну, наприклад, камінь, ножиці, папір, то це такий простенький варіант. Магічна куля, вона була в 5-6 класі, цей проект, але це тут ускладнений знову варіант. Що мені зараз робити? Це рандомний вибір якогось варіанту, якраз на повне розгалуження, наприклад, там, якщо випадає число 1, там, попригати, якщо число 0, там, поприпирати в кімнаті, тобто це рандомний вибір якоїсь дії. Залишаємо під'єднання зовнішніх пристроїв і прототипування. Знову ж таки, ми винесли це як окремий розділ, але це може бути, знову ж таки, як підсумкова практична попередніх розділів, тобто тут як вчитель це бачить, тут ми пропонуємо спробувати побудувати сигналізацію будинку, світлову сигналізацію, тобто тут ми говоримо вже про роботизовані системи, тобто якісь більш ускладнені вже речі. Капелюх Хогвартсу – це так само такий рандомний вибір по типу фільму «Гаррі Поттера», в яку школу, да, потрапляє дитина. Це можна обіграти якраз із прототипуванням, із учням, в принципі, буде цікаво на основі фільму це зробити. Анімаційна реклама товару, створення різних зображень на світлодіодному екрані, тобто поняття світлодіод, ми повторюємо, освітлення кімнати і створення різних роботизованих систем. Це вже що вчитель там з учнями вигадає, тут так само автономія. Додали ми до 7 класу штучний інтелект. Це може бути як просте використання чату GPT, наприклад, там написати 10 фактів про мікробіт, і учні досліджують, чи правильно ChatGPT вказав ці факти, чи дійсно там мікробіт розміром 4 на 5 сантиметрів, чи дійсно вона має там LED-матрицю і так далі. Це може бути генерація якихось малюнків, наприклад, побудувати роботів з картону. Наприклад, щоб чат штучний інтелект запропонував якісь моделі роботів, а дитина може це спробувати якусь модель відтворити. Це дуже актуально, особливо під час дистанційної освіти, тому що, ну,
Фактично, діти, ну, реалізовується ця програма, на жаль, без мікробітів, бо дистанційка в багатьох областях у нас залишається. І тоді от залучення хоча б штучного інтелекту, ну, хоча б якось, ну, бо одне програмування, ми знаємо, що вона дітям не заходить, і вони втомлюються від нього, тому можна з такими творчими хоча б завданнями трошечки різноманітнити ці процеси, бо мета програми було не акцент робити на чистому програмуванні, а все ж таки елемент творчості, щоб у дітей не зникала мотивація до вивчення робототехніки. І у мікробіті з'явилася дуже гарна можливість штучного інтелекту. Це можна зробити програму. І на веб-камеру штучний інтелект з'ясовує, що знаходиться перед камерою. Наприклад, якщо я буду моє обличчя, на мікробіті буде смайлик. Якщо, наприклад, я там іграшку поставлю перед веб-камерою, на мікробіті буде сумний смайлик. Тобто є така вже можливість з'єднання мікробіта зі штучним інтелектом. Це от те, що ми закладали в 7 клас. Автономія вчителя тут залишається, тобто це все рекомендовані проекти. Більш детально ми будемо їх розкривати в посібнику, але це після остаточного затвердження модельної програми, поки ми проходимо етап експертизи. От, на дві експертизи ми відповідь вже дали, поки що, ну, чекаємо результати. Тому поки по термінам, коли воно затверджено буде, ми не знаємо. От після цього ми будемо над посібником працювати. Але вчитель має автономію. Я вам нагадую, якщо вам там, ну, якась ідея проєкту буде незрозуміла, ви можете створювати свої без проблем. Ми, ну, більш якісь нюансів, деталей тут, в принципі, немає. Ми більше тут повне розгалуження, а далі ми все повторюємо, робимо проекти, дослідницькі проекти, ігрові проекти, щоб діти вчились не просто програмувати, а якісь от досліди все ж таки спробували робити. Якісь нам би хотілося, щоб були якісь презентації власних прототипів, щоб учні вчилися презентувати, щоб було залучення формувального оцінювання, тобто вміння створювати критерії, наприклад, як можна оцінити того ж робота, побудованого з картону, так? Щоб це діти створювали ці критерії. Щоб вчились презентувати і, ну, вчились от обговорювати якісь власні ідеї. Тобто акцент робимо на цьому. Ну, ось така наша була ідея. Як більше поки показати нічого не можемо. Програма на стадії, ми вносимо ще деякі корективи відповідно до експертних висновків. Тому вже коли остаточний варіант буде, ну, тоді вже будемо більш якісь конкретні речі говорити. От, тому якщо є якісь питання, то, будь ласка, спробуємо з Олександром відповісти. В пілотні школи ми відправляли там ідеї проєктів на 10 уроків, але в принципі там Ольга Вікторовна писала пілотним школам, що можна робити повторення 5-6 класу. Це дійсно так. Якщо не всі проєкти були використані, там можна ускладнені проєкти дати і повторити 5-6 клас, і в принципі переходити потім на повне розгалуження, ускладнювати якісь проєкти. Якщо питання, давайте. Саш, щось додаш? Ну, начебто все розкрито. Дякую. Ми на це давали в метод-рекомендаціях і посібнику 6 класу покликання на ТЕКу, де ми збираємо шаблони для формувального оцінювання. В 7 класі їх так само можна використовувати, просто трошки там переробити під 7 клас. В принципі, там шаблони, які можна використовувати так само для 7 класу. Там стратегія 3-2-1, сірий білий опонент для презентації, для вміння аналізувати якісь творчі продукти, так само все можна використовувати. Да, Олександра, кажіть. Пані Олександра, задавайте питання. Так, добрий вечір. Я дуже рада вас побачити. Навзаєм. Ви мені дуже допомогли в 6 класі.
Добрий вечір, кажу. Вас погано чутно. Може, в мене там погано зараз зависає інтернет з'єднання, я вибачаюсь. Так, у мене таке запитання: а чи є можливість? Ми так як працюємо зараз дистанційно, бо наш заклад знаходиться на окупованій території, щоб в посібнику було хоча б посилання на відео, як показати дітям не саме програмування, ми з ними розберемо все це в середовищі програмування, а як складати ці алгоритми, команди, а як буде саме виглядати результат саме з мікробіту. Вже на готовому проєкті, на мікробіті у відео, бо ці відео дуже складно знайти. Я деякі знаходила на англомовних сайтах, саме результат проєкту. Сандра і пані Олена, якщо виникло запитання стосовно відеозаписів деяких проєктів, то я вам раджу зайти на веб-стем школу, знайти мої виступи, і там в двох виступах, здається, я наводив безпосередньо відеозапис робот Да, у готових. нас був з тобою виступ на STEM школі, де ми саме про ідеї проєктів розмовляли, Так. і там багато відеороликів було з ідеями. Угу. Якщо можливо, покажіть, будь ласка, не тільки 7 клас, а 8, 9, розшарте екран. Трошки Угу. відкриємо перспективи майбутні. Да, це ми сьомий, І восьмий. зверніть увагу саме на 8 клас. У нас Трошки тут нижче. цикли, тексти, функція йде, йде прототипування, роботизовані системи роботів, знову такі ігрові проекти, дослідницькі проекти. І от тут зупиніться, будь ласка. От 8 клас, ми вже розуміємо, що діти підготовлені до того, щоб можна було створювати дослідницькі проекти. І саме у 8 класі ми вже даємо проекти. Ви бачите, вентилятор, віддалена система керування вентилятором, новорічна ялинка, колесо огляду, охоронна сигналізація, пожежна сигналізація. Давайте ще трошки нижче. Відкриваємо 9 клас. Тут у нас взагалі все йде на ось таких дослідницьких проєктах. І Супер. система поливу рослин, і автоматична система вимірювання вологості ґрунту. Ну і ви бачите, так? Угу. Метеостанція, світлофор зі Ну, до шлагбаумом. речі, ми вже робили з ними. От автоматичне вимірювання вологості ґрунту. Ми цим У проектом ми нас у завершували. Це шостому був наш класі. підсумковий проект минулого року, шостий клас. У шостому класі у нас був цей проєкт, але там ми використовували цвяхи, а тут ми вже будемо доєднувати до плати мікробіт безпосередньо датчик, який вимірює. Ну, у нас є датчик з набору. от, от. Ми поступово ускладнюємо рівень завдань, рухаємось від найпростішого до найскладнішого. І в кінці ви бачите, що у нас і створення роботів, який може рухатися і заданою траєкторією, і який керується за допомогою іншої плати мікробіт. Тобто все поступово, все буде, але згодом. Ой, дуже вам велике дякую за те, що я дізналася, що взагалі буде продовження, тому що я цього року, ну просто я ще й заступник і складаю навчальні плани. І я розуміючи, що немає затвердженої програми, я додавала час до інформатики, але в розклад я включила це робототехніку. І дуже дякую за матеріали, які вже є, що ми можемо такі вести робототехніку з самого початку, і так я буду вже знати собі, що я їх буду планувати на наступні роки, що пілоти у нас так і будуть іти, і цей предмет дуже дітки люблять, і велике вам дякую. Дякую. Ну да, трошечки оцей процес експертизи, він затягнутий, і по термінам ми не знаємо конкретно терміни, тобто роботу в серпні відправили, а ну, от воно триває до сих пір, і поки ми далі не знаємо. Тому да, тут трошечки проблема виникла з 7-9 класами, це не тільки з робототехніками, це з багатьма предметами виникла проблема. Ну, Крім сподіваємося. того, якщо ви звернули увагу, що у нас в програмі подана одна кількість проєктів, а вже в посібнику ми робимо набагато більше проєктів, щоб у вчителя була можливість давати дітям, от як ви сказали, цим розумничкам, хакерам називають їх в шутку, так, між собою діти. Ось, тому в посібнику набагато більше різних проєктів для того, щоб можна було, ну,
скажімо так, щоб політ фантазії був у дітей і у вчителя. Тому Да, ота все одно заявлена. купили для 6 класу, ми зараз закупили, а дуже ну вже хочеться мати вже матеріали для 7-го. Звісно, що будемо купляти, і того, що це дуже цікаво і корисно, і тут без Заявлена варіантів. кількість проєктів в програмі, вона одна, а ми протягом роботи над посібником з'ясовуємо, що можна ще додати такий проєкт, інший, інший. Можливо, десь ми будемо поєднувати. Ось можна було зробити окремо проєкт шлагбаум, щоб відкривався, а ще окремо світлофор. Але можна поєднати і шлагбаум, і світлофор в одне єдине для того, щоб показати цілком цю систему. Ми також протягом роботи намагаємось щось інше знаходити. Ідеї є, але в програмі ми одну кількість даємо проєктів, а посібники розширюємо, причому суттєво. На нас видавництво трохи ображається за те, що ми виходимо за межі кількості сторінок, але ми це робимо не для того, щоб просто збільшити об'єм посібника, а для того, щоб було з чим працювати і що використовувати. Да, ми дякую старалися вам. Додаткові завдання також ідеї давати, ну, щоб знову таки, якщо ще ситуація, діти швидко зробили, то можна от вчителю ідеї якісь є, ну, як далі можна розширити цей проєкт, ну, знову таки, автономія, от чому ми і в програмі не всі проєкти вписували, які є в посібнику, щоб все-таки автономію залишати, бо багато все одно сприймають, хоча ми написано у нас сюди, рекомендована, але все одно багато, от коли ми спілкуємося, все одно це приймають, раз прописано, значить тільки це треба виконувати. От обов'язковий стовпчик у нас лише перший, а другий, третій – це просто наша рекомендація, що в цьому розділі можна як робити. Тому якщо є власні ідеї, власне бачення, будь ласка, ми тільки раді, вітаємо. Можливо, якісь у вас є цікаві ідеї, ми можемо їх посібник також писати з вказівкою вашого авторства, ну, ми будемо раді. Тому всі ідеї вітаються. Ну, от ідея пані Олександри мені ну, сподобалась з відеороликами. В принципі, дійсно, я згодна, коли діти будуть бачити результат, такі вони будуть розуміти, до чого вони повинні прийти. Така ідея дуже гарна. Обговоримо з видавництвом. Тут чисто технічні такі моменти треба обговорити. Андра, на Фейсбук-сторінці дуже багато ідей проєктів. Якщо ви товаришуєте, то можна помоніторити його веб-сторінку. Я зараз, в мене годин з роботи техніки, на жаль, в школі не дали, тому трошечки менше цим зараз граюсь. В групі у нас не всі є ідеї, Саша більше розміщує, тому в нього можна полазити на сторінці. Ну, треба взагалі дійсно, мабуть, зібрати в одну скарбничку нам всі відеоролики і дійсно як пропонувати як результат такі презентацію. Угу. Так, які ще є питання? Давайте. Дякую. Дякуємо. Дякую вам за зустріч. Раді бачити. Всім тихої, мирної ночі.